And I had a lot. Ну что ж, а тепер, як ми обіцяли, зустрічаємо в нашій студії сьогоднішні гості. І приємно усвідомлювати, що це Катерина Гопенко з гурту «Німного нервна». Нарешті із Москви в рідному місті. Доброго ранку. Доброго ранку. І сьогодні ми представляємо, презентуємо для всіх наших глядачів другий альбом цієї команди «Сни о землі». Второй, четвертий. Четвертий, бачиш? Я вже всім набрехала, що це другий альбом, а це четвертий. Очевидно, мене ввела в оману назва. Ну, хай там як, ми давно не бачилися, і я думаю, що перш ніж ми почнемо розмову про цей альбом, варто розказати усім нашим глядачам, як там справи у Москві. Ну, як? Ну, у нас в Москві все добре, як у остальних, я не знаю. Нас взяли в ротацію наше радіо. Наше радіо – це найбільше рок-радіо СНГ, наскільки я розумію. Тобто, дальше для рок-музыканта вот круче уже прям вот ничего нет. Но мы надеемся, что там вот есть еще маневр, как в рамках нашего радио сделать еще круче. И мы сейчас к этому подходим. Мы с тобой неодноразово говорили про те, что, как говорил классик, немає пророка у своей вітчизні. И нині у тебе тур, были тури неодноразові по містах Росії, и теперь тури в Украине. Чи є якась різниця, як сприймають твою музыку там и тут? Ну, знаешь, почему-то в России аудитория растет, а в Украине уменьшается. Я не понимаю, почему. Но в Украине говорят, что сейчас вообще как-то хуже ходят на концерты, потому что нет денег свободных, там, у молодежи там еще что-то. Но мы не расстраиваемся. Нас вот зовут во всякие странные города, например, в Херсон. Мы знаем наверняка, что в Херсоне мы точно ничего не заработаем, дай бог, если отобьем проезд. Но мы все равно берем, едем в Херсон, потому что люди ждут уже второй год в Херсоне нас. І от ми їдемо. Ну і хай там як, але у п'ятницю, якщо мені не зраджує пам'ять, був концерт у Запоріжжі. Як він пройшов? В Запоріжжі концерти завжди проходять хорошо. Зрештою, це вдома. Так, ползала знайомих, однокласників, одногрупників, бувших співробітників, всяких друзів. Ну і от вчора ми грали в Дніпропетровській, і хтось заметив, що в залі було кілька людей, які знали слова всього концерту від і до. Тобто я то не бачу, тому що я на сцені, і мені світ бив в очі. Але люди в залі сказали, що було таке. Я не думала, що я доживу до цього часу. Ну і тим не менш, все ж таки це сталося. Отже, четверта платівка. «Сни о землі». Ми про неї вже говорили ще тоді, коли вона лише готувалася до виходу. На сьогоднішній день, коли вона нарешті є у нас в руках, що можна сказати про роботу над нею? Які пісні туди увійшли? «Сны о земле» на самом деле это целый арт-проект. Вот это первая часть. «Снов о земле» будет 4. Вот это первый сон. Он называется полностью «Сон колокольчика за миг до падения в снежную гриву того, кто приносит утро». Ух ты. Там 9 треков, причем не все из них песни. Это довольно странная пластинка, на которой мы решили ни в чем себе не отказывать. Обложку рисовал как бы тоже запорожский, ну, нынче уже словенский, но, в общем-то, изначально запорожский художник Игорь Таначев, тоже наш хороший друг. И вот все это постепенно будут выходить все остальные части. Да, ломай, конечно же, ломай. Я намагаюся вытягти цей диск, у меня сейчас ничего не выходит. Нажми на кнопочку. Я намагаюся нажать на кнопочку. Вот. О чем я говорила? Про «Сны о земле» дизайнера нашего запорізького. А «Сны о земле» — это, как выяснилось, когда мы уже выпустили эту пластинку, это первый дрим-фолк-альбом на территории СНГ. И вообще жанр... Перший? Да, жанр дрим-фолк оказался очень редким, драгоценным жанром. Мы поначалу сами не знали, что мы играем в нем, но потом мы так прикинули и подумали, почему бы и нет. Сейчас в мире есть 4 группы, которые в нем играют. 2 британские группы, 1 исландская, и вот мы 4. Ну, от про ісландців я якраз не здивована. У нас, правда, от є пісня не про Ісландію, про Ірландію. Yeah. Ірландію, що в сніг. Давай, перш ніж ми продовжимо нашу розмову, все ж таки, я тобі попрошу щось заспівати, а потім розкажемо, хто ще працював над цією платівкою. Да, якраз от пісню про Ірландію, ту саму я і спою. Сейчас. Ну, а, до речі, хочеться нагадати усім нашим глядачам, якщо у вас є питання до Катерини, номер нашої студії 213-46-24. Телефонуйте і приєднуйтеся до нашої розмови. Прошу. Жест балерины и схлопнулись мили.
книжка с картинками, где над Ирландией шел снег, где над Ирландией шел снег. Пусть тебе снятся движения губ, помощи древние заклинания, те, что для всех поют. Звенящая вечность, где все происходит гораздо ярче, где проделаны бреши в свинцовой стене, и все тонуло в тебе и во мне, где над Ирландией шел снег, где над Ирландией шел снег, где над Дякую, це дивовижно, чесно. І, до речі, якщо ми вже заговорили про снег, це буде перша глава «Снів про землю». Розкажіть, будь ласка, взагалі про концепцію цього альбому, про що ці сни? Перша, бодай, із них. Сни о землі – це чотири состояння чоловічої душі. Тобто ми не хотіли, ми прив'язалися к часу чотири, але при цьому не хотіли прив'язатися к временам года, там, к временам суток, к чому-то іще. Це просто чотири різних состояння. Це вот перше состояння – вот этот альбом – это такое предчувствие чуда. То есть, когда вот, как вот ночь перед Рождеством или перед Новым годом, перед праздником, когда ты чувствуешь, что вот что-то волшебное произойдет на утро, вот ты проснешься, и там все будет белое от свежепавшего снега. Но пока этого нет, пока еще только ночь перед этим всем. И вот ты предвкушаешь эти все чудеса. Вот, собственно, этот альбом – это и есть предвкушение этих чудес. Второй сон о земле уже будет, собственно, началом этих чудес. То есть дальше будет там полное раскрытие, ну и так далее. Ты уже знаешь, какой будет концепция третьего та четвертого альбома? Конечно, уже на все четыре альбома у нас есть песни. Более того, второй сон о земле уже записан. Сейчас он будет сводиться. Мы приступаем к сведению в скорости. Но я надеюсь, что к весне он выйдет, и вот и в течение, может быть, года-двух мы выпустим все четыре. Да. Наскільки я знаю, твоя команда працює у декількох складах. От є мінімальний, максимальний склад. Оцей альбом, власне, наскільки можна судити із обкладинки, все ж таки записувався в максимальному складі. Розкажеш, ні? Не то, це ще не максимум. Це не максимум. Це акустичний состав, собственно, Олеся Шарабокова, Роман Резник. Евгений Гречаник, который сейчас с нами не ездит, но продолжает с нами писать альбомы, вот, играть. И это множество всяких сессионных музыкантов, которые с нами записывались в России. Там аккордеонист из Саратова, скрипачка. Еще один вокалист, я помнила, Александр Чекуров. Да, Александр Чекуров. Это наш хороший товарищ с Урала, который спел со мной в одной песне. Ну, забавно просто, что у нас очень тесситуры голосов очень правильно совпадают, то есть очень интересное звучание получается. Поэтому мы решили такой эксперимент провести, эксперимент удался. Здесь же с нами писался снова виолончелист группы «Мельница». Ну, вот к нам примыкают разные музыканты из разных мест. И вот в этом альбоме лучшее, что мы собрали. Во втором сне тоже будет много интересного, там будут неожиданные всякие инструменты. Я так разумею, скоро это будет оркестр. Уже є віолончель, уже є скрипка. З якимись ще вокалістами, яких, можливо, не знає український слухач, ти вже пробувала щось записувати? Ми зараз, буквально, от, коли був концерт в Запорожжі, я отримала смс із Москви, що один чоловік, доволі відомий музикант, дав согласие на запись пісні з нами совместної. Я поки не буду говорити, хто це. Ну, хоча б якийсь натяк. З якої він команди, ні? Ні. Ми його знаємо? Ви його знаєте. А вдруг цього не случиться? От буде тоді взагалі обідно. Мол, пообіцяла, я не зробила. Но поки все є, поки він согласен, ми швидко будемо писати пісню, швидко з ним її записувати, поки він
согласен на все. Слухай, коли ми зустрічалися в останнє, ми говорили про плани зняти кліп. Нарешті все ж таки його зробити, змонтувати і таке інше. Як нині з цим справи? Ми движемося к этому. Ми виграли конкурс у одної контори, которая занимается відеосъемкой. Причому занимается, вони знімають доволі неплохі кліпи. Тобто технічна частина у них хороша, а сюжетна частина хромає. То есть сейчас договоренность с этой конторой у нас есть, там профессиональное видео снять могут. Сейчас мы ищем правильный, хороший сценарий для клипа. То есть мы сами над ним думаем, но придумать его сами не можем, поскольку вот я не могу думать визуальными образами, я думаю всегда звуками. Вот, кстати, если у кого-то из зрителей вдруг появятся идеи какого-нибудь клипа такого правильного, хорошего на нашу музыку, вы их присылайте мне ВКонтакте. Я буду очень рада и все рассмотрю, и, быть может, мы применим что-нибудь. До речі, про визуальні образи. От я бачу в переліку подяк при підготовці цього альбому подяка Анні Гольдман. От я пам'ятаю, що дуже багато років тому, от якесь, здається, перше, чи, можливо, не перше, але те, що мені запам'яталося відео, було знято саме з нею. Якось не співпрацювали разом. От вона, наскільки мені відомо, все ж таки мислить візуальними образами. Ну, да, но сейчас она занята другими делами. Анна Гольдман – это прекрасный фотограф. Прям вот я очень люблю ее как фотографа. И более того, это единственный человек, у которого я могу фотографироваться вообще. Который, то есть я там не фотогенична и не умею работать. Я боюсь фотоаппаратов. Но она знает, как меня заставить все сделать правильно. Вот она единственный фотограф в мире, который это может сделать. И она до сих пор снимает нам вот афишные фотографии, там, фотосессии такие концептуальные. И я ей очень благодарна, на самом деле. Ну, зустрічалися під час концерту у Запоріжжі. Не підкинула якихось ідей до цього нового кліпу? Нет, пока нет. Ну, будемо сподіватися, це все ж таки станеться. Ти сказала, що ви виграли конкурс на цей відеокліп. В чому сам конкурс полягав? Голосування ВКонтакте. То ви викладали різні музиканти свою музику, і хто там кому більше сподобався? І от там около 5000 голосов було за нас. Ну, то голосували люди зі всього СНГ, тобто у нас доволі велика аудиторія. Даже в тих городах, куди ми не доїжджаємо, вона є. До речі, про аудиторію. Нещодавно напередодні нашої зустрічі зайшла до твоєї групи ВКонтакті і помітила там вже рецензії таких відомих осіб, як, наприклад, Іван Охловистян. Ви зустрічалися особисто, чи, власне, це його рецензія на твою музику, яку він просто почув десь на концерті чи якимось іншим чином? Ну, він був на концерті, на якому ми грали, і от, собственно, йому понравилась наша музика, он подошел ко мне, рассказывал, как все хорошо и как все прекрасно и там и необычно. Ну вот на тот момент я не очень как бы понимала, кто такой Иван Охлобыстин, потом я уже почитала, что он там заслуженный, перезаслуженный артист всея Руси. Ну, я так и в узких колах ведомый хлопать Иван Охлобыстин. Да, ну вот он, ему музыка понравилась. Быть может, скоро мы снова появимся на каком-то мероприятии, где будет задействован он. То есть сейчас есть такое приглашение. И, может быть, не совсем от него, от людей, которые с ним там сотрудничают. Может быть, мы это приглашение примем. Вот, ну, там же есть всякие рецензии, например, от Севы Новгородцева. Да, Сева Новгородцев – это такой супер-рок-журналист, который сейчас на радио BBC работает, который писал рок-посевы в свое время, то есть такой советский андеграунд самый, что ни на есть. Он в свое время написал нам письмо о том, тоже, как все это прекрасно. Ну, и всякие... Чей відгук був найприємнішим? От, була така рецензія, якою ти чекала? Яку було приємно отримати, зрештою? Да все приятно. Когда тебе хорошо отзываются, это приятно. Причем независимо от того, там, Иван Охлобыстин это, или это просто там девочка, там, старшеклассница, пришедшая на твой концерт. Когда ко мне подходят люди, говорят, там, мы из-за вас стали слушать другую музыку, или там, что из-за вас моя жизнь как-то изменилась в лучшую сторону, это правда приятно, ты чувствуешь, что ты не зря все это делаешь. Ну, про дівчат я точно знаю, що вони часто ходять на твої концерти. До речі, я сподіваюся, що після реклами ми почуємо ще одну пісню і зрозуміємо, що ж їх так приваблює в цій жіночій серйозній лірці, якщо звертатися і перефразовувати відгук Івана Охлобистіна. Слухай, у мене таке серйозне питання, чи зможемо ми нашим глядачам презентувати твій альбом, четвертий альбом «Сни про землю», «Сни землі». Презентувати, подарувати? Да. Ми з тобою говорили про те, що начебто були у нас такі плани дарувати нашим глядачам запорізьким такі альбоми. І поки Катя подумає, все ж таки ми подивимося рекламу, потім почуємо і її відповідь, і її пісні.
Отже, я нагадую, що сьогодні до нас завітала Катерина Гопенко, вокаліст та фронтвумен гурту «Німного нервна». І ми вже розказали про четвертий альбом, перша глава «Снів про землю». Обіцяли подарувати альбом, але вже так поза кадром домовилися зробити це до Нового року, оскільки сам альбом є таким передноворічним і святковим. І якраз перед рекламою ми обіцяли щось заспівати. Що за пісню будемо зараз дарувати усім? Пісня називається «Сіяння». Это... За Хичкоком? Да, почти по Стивену Кингу. Этот трек войдет во второй сон о земле. Сейчас есть только всякие радиоконцертные, концертные версии. Дякую, це була прекрасна пісня. А, до речі, про пісні, от ми з тобою щоразу зустрічаємося, і щоразу я прошу виконати одну і ту ж пісню. Ти знаєш, що я її страшенний фанат, «Ключі від міста». І, власне, з'ясувалося, що не лише мені вона подобається. Яка доля спіткала цю пісню? Цю пісню, якщо не врут, беруть в ротацію на київську радіостанцію Jam FM. Це взагалі для нас новість. Мені завжди казалось, що російськомовні пісні з великим скрипом беруть на українські радіостанції. Ну вот я не знаю, сделали ли исключение для этой песни, или что это за диво дивное такое произошло, но ее, кажется, берут в ротацию. Я думаю, что відтепер усі запорізькі слухачі із задоволенням будуть слухати її у себе вдома та в своїх авто. До речі, про російськомовні пісні. Вже четвертий альбом. На ньому тільки російськомовні, чи є пісні іншими різними мовами? Ні, я знайшла тут одну дев'яту, наприклад, в альбомі, вона називається «Мунровер».
Это не песня? Это инструментал. Чем прекрасен этот конкретно альбом? Mm-hmm. Тем, что он дал, наконец, реализацию талантам не только моим, но и всех участников группы «Немного нервно». Вот, например, «Мунровер» — это инструментал, который авторство Алисы Широбоковой, нашей mm-hmm. клавишницы. Вот. Она автор, она наконец-то записала, наконец-то мы выпустили это. Потому что она, правда, пишет совершенно прекрасные вещи, удивительные, такие вот неоклассические инструменталы. И я считаю, что они заслуживают того, чтобы быть услышанными. Вот таким образом. Пятый трек «Радиорадость». Это mm-hmm. тоже не песня. Это такой стихотворно-звуковой эксперимент авторства Романа Резника. Вирши так уж его. Да. Его текст, его звуковое сопровождение. Вот так был реализован его талант. «Мунровер» — это в переводе с английского значит «луноход». Mm-hmm. Это трек памяти нашего бас-гитариста Романа Емельянова, собственно, которого звали Роман Луноход Емельянов. То есть кто с ним был знаком, он в курсе, почему. Собственно, вот. Повертаючись до мови текстов, чи були пісні свого часу, чи, можливо, будуть іншими мовами, окрім російської? Були пісні на українському язикі. Я надіюсь, що коли-небудь вони знову будуть. Я не пишу на українському ні під каким-то соображенням там ідеологічним і політичним, а просто тому, що не пишеться. Якщо напишеться, то вони будуть аранжировані, будуть реалізовані. Ми з тобою вже неодноразово говорили про натхнення. Натхнення як таке. І часто сходилося на думці про те, що більш за все надихають якісь драматичні переживання. Так що говорити про ці сни? Сни доволі казкові. Це вже якась інша природа натхнення? Щось інше тобі дає ці сни? Ну, пожалуй, да. Многі люди говорять, що от конкретно сейчас та программа «Сни о землі» – це совершенно другое какое-то состояние наших концертів. В нем больше нет надрыва и драматизма, который был раньше. Раньше ведь у нас были прям песни вообще, то есть на оголенных нервах. Сейчас это некая светлая грусть. То есть, может быть, где-то накал страстей поубавился, зато изменилось качество. Вот светлая грусть, вот ожидание чего-то прекрасного, что должно произойти. Но это правда, нам до сих пор пишут люди, которые говорят о том, что там у вас музыка такая грустная, она там вселяет мне надежду, там я 3 дня проплакала, а потом мне стало легче. Но это некая музыка катарсиса, вот когда люди переживают что-то такое, что-то вот очищающую их грусть, то есть когда они, в них накапливается всякое одиночество, печаль, а потом они просто плачут 3 дня по эту музыку, и вся печаль уходит, и они готовы к новым каким-то ощущениям. Ну, але, наскільки мені відомо, зрештою, не лише світла туга буде джерелом твоєї творчості. Є ще й щось веселе, таке оптимістичне, от ірландські пісні. Ми вже одну із них почули, «Над Ірландією йшов сніг». Це пісня, власне, якраз в контексті нашої розмови «Світла туга і печаль». А що веселе з Ірландією буде пов'язане надалі? Ну, от ми зараз готуємо к записі трек, який, собственно, теж зв'язано з Ірландією. Йо-хо-хо і бутилка рома, да? Да, ну, почти. Поцілуй мені, я ірландець, така прямо... Ми вчора в віді експерименту зіграли в Дніпропетровську, і зал просто... Зайшла ця пісня? Стояв на ушах. Ну, ізначально, вперше, на самом деле, на людях я її зіграла на фестивалі «Зеландкон», от недавно в Казані. І популярно... Ну, я зразу поняла, що з пісні щось не так, тому що зразу після этого концерта ко мне подбежали 5 человек, девочек, сказали: «Катя, а эта песня есть в записи?» Я говорю: «Нет, вот она новая, вот я на концерте впервые только что исполнила». Они такие: «Что же делать, что же делать? Мы вот, что же делать? Она не оставляет нас. А ты можешь диктофон ее на телефон наиграть?» Я такая: «Да у меня и гитар нет». «Так, стой здесь, мы сейчас все принесем». Они все принесли и заставили меня наиграть. Я говорю: «Ну, там теперь запись есть». Я говорю: «Если запись хорошая, можете там как-нибудь это». Они такие: «Нет, запись плохая, но нам хватит». Такие вот. И я поняла, что вот правда с песней что-то не так. И вот я надеюсь, что дальше будет еще больше. Треба ее запускати. И, до речі, повертаючись до теми про кліп, ми так і не сказали, на яку пісню збираєшся його зняти. Чи поки що це не вирішили питання? Еще не решили. Я склоняюсь к мысли о том, что надо снимать на песню «Сияние», вот ту, которую я сыграла сейчас. Она очень хороша в аранжировке. Это такой, ну, это правда дрим-фолк, причем такого европейского образца. Совершенно другой звук уже, как бы не русский, не русско-роковый. А такой хороший европейский трансовый, там, пост-роковый саунд.
Ну що ж, тоді на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Я нагадую, що сьогодні ми говорили з Катериною Гопенко, фронтвумен гурту «Немного нервно», і сьогодні ми презентували четвертий альбом «Сни о землі», перша глава. Знаєте, хочеться, щоб з самого ранку, тим паче в понеділок, сни були тільки хорошими. І мрії про хороше так само вас не покидали. Якщо у вас є можливість залишитися вдома сьогодні на цілий день та мріяти про щось хороше, залишайтеся разом з нами. Якщо немає, не переймайтеся, ближче до Нового року ми запропонуємо вам цей альбом. І всі ваші свята пройдуть під прекрасну музику. До речі, про музику. На завершення щось іще зіграєш? Ну, давай. Доброго больше ничего. Ключи от города, ну. Ключи от города, боже мой, я так давно их не играла, просто под гитару. Доведеться. Что ты? У нас немає інших жодних варіантів. Что ты со мной делаешь? Ты знала, куди йшла. Что ты говоришь? С самого утра. А після цієї композиції, до речі, від музики перейдемо до теми кіно. Стекла треснули, стекла брызнули и целовали лицо, и сгрызли в небо смотреть. Нужно с вызовом, может быть, кто-то ответит на вызов. Рты зашиты, тенью самшита, у самой земли хватает тени. Я шила платье из этих нитей, я вышла кольчуга по обыкновению. Радиомолчание столько лет. Обоюда острый страх до отчаяния, до абсурда. Не умей жить, как все. Но я отдаю тебе ключи от города, город не пережил блокады. Город становится облаками, пеплом и порохом. Я отдаю тебе ключи от города, город не пережил блокады. Город становится облаками, пеплом и порохом. Я отдаю тебе ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я отдаю тебе ла-ла-ла-ла-ла-ла. Черной дырой во лбу звезда, жизнь превращается в чудеса. Это последняя высота, которую я не сумела взять. Черной звездой во лбу дыра и затяжная война внутри. Мало ли кто подарил мне страх, да мало ли кто мне что подарил. Сопротивление столько лет, обоюда острый. Превращать себя в поле боя. Ой, я отдаю тебе ключи от города. Город не пережил блокады. Город становится облаками, пеплом и порохом. Я отдаю тебе ключи от города. Город не пережил блокады. Город становится облаками, пеплом и порохом. Я отдаю тебе ла-ра, ла-ра, ла-ра. Я отдаю тебе ла-ра, ла-ра, ла-ра. Я отдаю тебе. Я отдаю тебе ла-ра.